дорогі наші телеглядачі, ми раді вам представити наших ранкових гостей. Катерина Чайкіна, керівник вокального гуртка «Тріоль» при Миколаївській загальноосвітній школі номер 30 та Валентина Чабанко, вихованка вокального гуртка «Тріоль». Вітаємо вас, дівчата. Доброго ранку. Не просто так сьогодні ви нас завітали, а будемо розповідати про те, як миколаївська молодь створює справжнє культурне життя у нашому місті і як на базі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 30 створюються культурні події, співочі події, про соловейків наших миколаївських поговоримо. Тож, знаємо, що у вас нещодавно пройшов грандіозний концерт. Так. Поділіться з нами. Ну, этому предшествовала достаточно продолжительная творческая такая работа, вот, и это как бы очередная такая творческая встреча, которая как бы в какой-то степени подводила итоги и наши творческие, и творческие новые какие-то, так сказать, проекты, творения наших духовных, так сказать, творческих наставников, как Александр Федорович Сычев и Таисия Лещинская. Вот, и поэтому это вот так организовался такой, ну, скажем, замечательный концерт с участием этих великих творцов. И был еще присутний там Евгений Сильницкий, который является учеником. Вот, и учеником нашей школы выпускников, поэтому три звезды, так сказать, были на сцене. Щодо актуальності цього заходу і з якою метою його було створено? Ну, дело в том, что сегодня молодь слышит много музыки, разной музыки, да, но нам бы хотелось, чтобы они слышали и ту музыку, те музыкальные произведения, которые наших николаевских композиторов, поэтов, чтобы они были и не только на слуху, а видели этих творцов вот так вот, сказать, в общении, могли даже получить у них, может быть, даже какой-то знак признания, да, поэтому, чтобы они их узнавали на улице, в конце концов, могли поприветствовать и даже, может быть, гордились тем, что это наши, николаевские творцы, понимаете, это дорогого стоит для нас. Учасники вашого гуртка, вашої студії брали участь у цьому концерті, у цьому фестивалі? Да, конечно, ми відкривали этот концерт вместе с нашими гостями творческими, и был финал, то есть с участием нашего расширенного такого ансамбля «Тріоль». Вот. Дети с удовольствием готовились, принимали участие, и, конечно, до сих пор есть такі воспоминання, впечатлення, думаю, що... А ось щодо вражень, я думаю, з нами поділиться Валентина щодо концерту. Да. Було дуже цікаво, діти виходили на сцену і так відкрито все це подавали зрителю, і всім так нравилось, всі хлопали. І потім діти ділилися цим всім і говорили, от, да, ми були, а ми показали себе, нам так класно було, ми хочемо ще. Это было очень приятно слышать. А еще до вашей участи у ансамбля «Тріоль». Поделитесь, будь ласка, как распочалась ваша співоча деятельность? Ну, я пришла в ансамбль «Тріоль» еще в 4 классе. Это было совершенно случайно. Меня так подружка, так, ну давай зайдешь. Я зашла, и Катерина Анатольевна меня так приняла меня. И я такая, ну все, буду. Мне так это понравилось. И до сих пор, вот до сих пор ни дня не пропускаю, чтобы вот побыть. А чи плануєте вже своє подальше життя в майбутньому, саме створити кар'єру співачки, музиканта? Да, конечно. Я хочу связати свою жизнь з этим. Давайте ми зараз покажемо нашим глядачам, тому що говорити про музичну діяльність, про соловейків можна, а я пропоную просто зараз показати, які ж співочі соловейки є у нашому місті. Давайте. Могу исполнить песню Александра Федоровича Сычева «Вербиченька». Просим вас. Ой, не сяє в небі місяць, зачекала зіронька. Над рікою сумно висить, де одна дівчинонька. Нахилилась вербиченька до холодної води, горне вітами серденько,
До любові не ходи. Дякуємо вам, браво! Дякую. А ось розкажіть, будь ласка, про ваші заняття у Тріолі, про те, про ваше становлення, можливо, про те, як розвивався ваш талант. Так, я ходила дуже довге время, вже в 9 класі. І уроки проходять дуже так, в такій обстановці уютній. От кожен ребенок, він виходить і він показывает себя с лучшей стороны. Но Екатерина Анатольевна всегда хвалит, ну, как это ребенку сказать. И дети тоже говорят, что вот, а когда следующее занятие? А когда? А когда прийти? И это очень приятно слышать, Екатерина Анатольевна. Я думаю, що також у вашій методиці позитивним є те, що окрім звичайних занять музикою, ви пропонуєте вашим вихованцям, вашим учням дійсно на практиці відчути себе артистами для тих, хто є учасниками студії Тріолі, для звичайних школярів приєднатися до такого концерту, дійсно бачити, як вони самі можуть створити музичне дійство. Да, дело в том, что вот как бы у нас есть разные как методы и приема стать артистом, да. То есть я не теряю такой возможности обязательно пригласить их посещать наши концерты наших заслуженных, признанных артистов в Николаеве. То есть мы посещаем концерты. Вот. Даже был такой у нас выход в музыкальное училище. Мы познакомились с эстрадным коллективом под руководством Владимира Алексеева. То есть они увидели этот оркестр в живом исполнении, было общение, задавали вопросы. Я думаю, что после этого у детей появляется такая творческая мотивация участия. І перспективи. Ми дякуємо вам, що сьогодні звітали в нашій студії ансамблю Тріоль. Ми бажаємо тільки процвітання, тільки натхнення. Я сподіваюся, що у школі номер 30, на базі якої знаходиться зараз ваш ансамбль, дійсно будуть з'являтися нові й нові зірочки співочі, які будуть радувати своїх педагогів, а потім радувати і миколаївського глядача.